Всім привіт! Ви знову на каналі відеоглядів товарів Ibis. І я строго рекомендую прибрати від екрану дітей шкільного віку. Адже сьогодні у нас на огляді керамбіт, новий Kershaw Outlier. Взагалі, мені все більше здається, що компанія Kershaw намагається відібрати шматок слави в компанії Cold Steel, коли вони роблять такі ножики хуліганського характеру з оглядом на ножевий бій. Тим не менш, давайте розглянемо цей виріб, розберемося, чого він взагалі вартий, що тут по матеріалам і що від нього можна очікувати. Клинок цього керамбіта довжиною 66 мм, виготовлений з розповсюдженої китайської сталі 8-хром-13, яка в компанії Kershaw досить добротно гартується. Форма клинка тут дещо незвична, має такі гострі риси, має фальшлезо, має увігнуті спуски та фініш клинка у вигляді Blackstone Wash. Цей ножик розроблено власними силами компанії Kershaw без залучення сторонніх відомих дизайнерів, про що свідчить відповідне клеймо на полотні клинка ножа. Замок тут Liner Lock, відкривається ніж з допомогою фліпера або з допомогою шпенька, щоправда, лише для правші. Осьовий гвинт цього ножа обладнано системою SpeedSafe, тобто асістом, завдяки чому відкривання ножа відбувається миттєво. Руків'я цього ножа складається з двох сталевих лайнерів з перфорацією для полегшення, а також накладок зі склонаповненого нейлону, так званий GFM. Масивне сталеве кільце для цих викрутасів, без яких керамбіт неможливий, виконано окремою деталлю, яка вмонтована в руків'я у вигляді бекспейсера. Кліпса цього керамбіту з листового металу, гнута, дозволяє переставити її справа наліво, щоправда, лише в положенні тіп-ап. Ну, це ж керамбіт, тут інакше і не потрібно. Накладка руків'я має таку футуристичну текстуру, досить оригінальну. Ергономіка ножа приємна, ножик легко піддається зміні хвату, ну, так як і має бути в керамбітах. Вже хочеться ним щось порізати, якщо чесно. Ножик цей, не дивлячись на те, що він достатньо металоємний, враховуючи це масивне сталеве кільце, за яке здійснюються ці викрутаси, враховуючи сталеві лайнера, він має масу всього близько 100 грамів. При цьому дуже правильно він збалансований, що дозволяє оперативно змінювати хват, використовувати всі ці тактикульні перехвати, які так потрібні на керамбітах. Взагалі, керамбіт – це один із найстаріших ножів для самозахисту. З'явився він на Філіппінах в ті далекі часи, коли навіть сталі не було. Виготовляли перші керамбіти із бронзи. І взагалі, цим і продиктована його форма, яка була запозичена з дикої природи. Носилося таке знаряддя самозахисту в складках поясу. І в разі, коли людині було необхідно зброя для самозахисту, він діставався вказівним пальцем за поясу. І достатньо було однієї глибокої царапини, щоб тропічний клімат та безліч інфекцій взяли своє. Але оскільки ми зараз живемо не в середньовічних Філіппінах з тиграми та інфекціями і бронзовими царапалками, а в сучасному світі, то цю форму старанно експлуатують сучасні топові виробники ножів. І керамбіти все більше і більше уходять в фановий сегмент і знаходяться приблизно там же, де і ножі-балісонги, так звані бабочки. Це такий кишеньковий аксесуар, яким можна розвивати дрібну моторику, а також, в принципі, знайти йому досить багато застосувань в мирному житті, в офісі або на вулиці, не дивлячись на його таку от форму хижу. На цьому, мабуть, все. Це не єдиний цікавий керш з нової поставки, тому очікуйте наступне відео. Всього доброго, будьте здорові і до зустрічі!